Кремлі готуються оголосити воєнний стан. Про це пишуть російські ЗМІ. Ну, тут зрозуміло, тому що, ну, це те, що вони оголошують військовий стан, вони ж оголошують його не проти України, давайте так, вони його оголошують проти Пригожина. Тобто вони розуміють, значить, що в нього є військова сила, велике угрупування, що це угрупування хоче захопити владу, тобто, і тому вони оголошують військовий стан для протидії, повалення режиму. Да? Пане Павле, оголошено буде військовий стан по всій території Росії, чи це буде стосуватися виключно Москви? Я думаю, що це буде стосуватися всієї Російської Федерації. Я думаю, що Кремль буде намагатися використати цю ситуацію для себе. Ви знаєте, в протестній ідеології, да, ось в протестних науках, скажімо так, є такий вислів, як історія протесту. Це я дізнався, коли працював в профспілках. Так ось, якщо протест на підприємстві, в місті, в країні, потужний протест створився, а потім не вдався, то фактично його вже на цій території неможливо зробити на протязі 5 років. Тому я так думаю, що Кремль буде намагатися використати цю ситуацію медійно дуже потужно, зробити з цього, що це дійсно загроза повалення режиму. І якщо Кремль переможе, то тоді вони скажуть, ну ось бачите, така ситуація, ми встояли, ми йдемо далі, але тепер ситуація буде з точки зору репресій посилена на всій території Російської Федерації. Там же багато чого кожен день відбувається, нам же просто росіянам про це не показують, а в регіональних ЗМІ там і військомати палять, і воєнкомів взривають, вбивають. І тому політтехнологи Російської Федерації, вони будуть намагатися використати це для того, щоб закрутити гайки своїм громадянам в Російській Федерації ще більше. Тому саме і по всій території Російської Федерації.